В лютій нестямі він вищерив зуби й хотів був укусити смока за ногу, але передумав і знову благально заскиглив. Хоч п'ять картоплин. Я сам хотів вам завтра все віддати. Так, завтра. Сам збирався віддати. Це ж бо життя, життя. Тільки п'ять картоплин. Де другий мішок? Узяв його за барки смок. Я все з'їв, відповів Вентворд і, безперечно, щиро. Оцей тільки мішок і залишився. Дайте мені хоч трошки, а решта ваша. З'їв. вибухнув куций, цілий мішок. А ці недотепи помирають, бо в них нема жодної картоплини. Ось тобі за це. Ось! Ось ось. Паскуда, тварюка. Він копнув Венворта ногою так, що той відлетів від смока, а другий удар звалив його в сніг. Але куций бив ще й ще. Побережи пальці на ногах, тільки й сказав йому смок. А я його п'ятою, відказав куций. От побачиш, я йому всі ребра потрощу. Щелепу зверну ось тобі. Ось! Шкода, що я в мокасинах, а не в чоботях. Ну й паскуда. Тієї ночі ніхто в таборі не спав. Смок із куцем знов і знов обходив таборян, вливаючи по чверті ложки життєдайного картопляного соку спотворені хворобою роти. І наступного дня, поки один спав. Другий не припиняв цієї роботи. Більше вже ніхто не помирав. Навіть учора ще безнадійні почали одужувати. І то навдивовижу швидко. На третій день люди, що по кілька тижнів не підводилися з ліжка, вже шкандибали по хаті, спираючись на ціпки, і того ж таки дня. Сонце, яке протягом двох місяців поволі розвіювало полярну ніч, вперше піднялося над скелястим гребенем і весело зазирнуло в ущелину. Не дам я тобі й картоплини, сказав куций венвортові, що принижено канючив у нього. Тебе цинга навіть і не займала. Ти ж цілий мішок вижир. Тепер Можеш, двадцять років її не боятись. Через тебе я став краще розуміти Господа Бога. Ніколи я не міг збагнути, чого він не порішив сатану, а тепер збагнув. Він його помилував, як от я тебе. Та все-таки це ганьба, що я тебе не прибив. Моя вам рада, сказав смок Вентвортові. Ці хворі швидко видужають. За тиждень ми з Куцем поїдемо звідси, і тоді ніхто вас від них не захистить. Он де стежка до Доусона вісімнадцять днів дороги. Збирай своє манаття, геймосе, додав куций. Я тобі дав доброго прочухана, але як вони тобі дадуть, то від тебе й мокрого місця не лишиться. Панове, благаю, вислухайте мене, скиглив Вентфорд, я ж. Чужий у цьому краю. Я не знаю тутешніх звичаїв, не знаю дороги. Дозвольте мені поїхати з вами. Я дам вам тисячу доларів, якщо ви візьмете мене з собою. Будь ласка, зловтішно усміхнувся смок. Якщо куций погодиться. Хто я? Куций випростав плечі з почуттям власної гідності. Я ніщо. В лісового кліща й то більше гордості я хробак, кузька, жабин брат і мушачий син. Я не гребую нічим, що повзає, плазує й смердить. Але щоб я лягався в дорозі з оцією помилкою природи, ану, геть звідси, ти. Я чоловік не гордий, але від твоєї парсуни мене аж нудить. І Еймос Вентворд пішов геть, пішов сам один. Тягнучи санки, навантажені харчами, яких йому мало вистачити до Доусона. Та за милю дороги його наздогнав куций. Ану, сюди, сказав Куцей. Ближче, ближче. А тепер віддавай. Вивертай кишені. Я вас не розумію, пробелькотів Вентворд. Він аж затрусився, згадавши, як Куцей вже двічі його віддухопелив і кулаками й ногами. Не розумієш? Давай назад оту тисячу оту тисячу доларів золотом, що смок тобі заплатив за миршевеньку картоплину. Витрушуй кишені, ну? І Еймос Вентворд простяг йому торбинку з золотом. Богдай тебе смердючка вкусила. Щоб ти сказився і здох, побажав йому на прощання куций. Яєчна крутанина. Ясного морозяного ранку в Доусоні смок беллю війшов до крамниці Аляскінської торговельної компанії, і Люсіль Ерл, стоячи біля галантерейного прилавка, Поманила його до себе. Приказчик саме вийшов на склад. Великі грубки в крамниці були розжарені аж червоні, але Люсіль знову наділа рукавиці. Смок поспішився до неї. На цілий Доусон не було чоловіка, що йому не полестила б увага Люсіль Ерл. Співачки з маленької трупи, яка щовечора виступала на сцені місцевого театру. Ну, й нудьга настала, поскаржилася Люсіль з милою гримаскою, тільки но вони потиснули одне одному руки. Вже добрий тиждень не було жодної гонитви по золото. Скіф Мітчел обіцяв був улаштувати бал маскарад, а тепер чомусь відклав. Ніяких гулянок немає. І до театру ніхто не ходить, навіть пошти зі штатів уже півмісяця не було, всіх посіла зимова сплячка. Треба щось придумати, треба розворушити, це сонне царство. І ми з вами можемо це зробити. Бо ж і хто, як не ми, знаєте, я з паливодою розірвала заручини. Останні її слова. Одразу ж викликали в смоковій уяві два видива обличчя Джой Гастел і водночас себе самого на снігу під холодним північним місяцем, убитого несхибною кулею вищезгаданого Чарлі на прізвисько Паливода. Смок не мав ані найменшого бажання розворушувати Доусон вдвох із Люсіль Ерл. І вона не могла не помітити цього. Ні ні, дякую вам, але ви мене зовсім не так зрозуміли, засміялася вона і відкопилила губи. Якби я хотіла кинутись вам на шию, то діяла б зовсім інакше, і будьте певні, часу на роздуми у вас би не було. З несподіваної радості теж можна дуба дати полегшено пробурботів смок. Не прикидайтеся. Грайливо сказала вона. Перелякались ви до смерті. Тимто заявляю вам, містере смокубеллю, що закохуватись у вас я не маю найменшого наміру, а якщо ви спробуєте закохатися в мене, паливо давраз відіб'є, вам охоту. Ви ж його знаєте. А крім того, я, я не зовсім порвала з ним. Ну, ну, загадуйте далі, сміхнувся смок. Може, веш я здогадаюся, до чого ви хилите. А тут і здогадуватися не треба, смоку. Я сама все розповім. Це паливо догадає, що я порвала з ним, розумієте? Але він помиляється чи ні? Звісно, що помиляється. Але це я тільки вам кажу і цур нікому. Ні слова. Він гадає, що я з ним порвала. Розумієте, я наговорила йому всяких речей, між іншим, він їх таки заслужив. Ну, а я на що вам потрібен? Як заслона, як громовідвід? Зовсім ні. Ви заробите силу грошей. Ми посміємося спаливати, розвеселимо Доусон. Алоуне, пали, от, а головне, та нарешті трошки вгомониться. Йому вже час він, ну, як би це вам сказати, забагато собі дозволяє. Ні те, що він такий здоровань, ні те, що він загубив лік своїм займанкам, ні те, що він заручений з найчарівнішою жінкою на всій Алясці, докинув смок. Так, дякую. І ні те, що ви сказали, не дає йому права ходити на голові. Вчора ввечері він знову розходився, засипав золотим піском усю підлогу в шинку М і М, на тисячу доларів витрусив. Просто розв'язав свій гаман і почав сипати під ноги танцівникам. Ви вже, звичайно, чули про це. А то і ще вранці. Шкода, що я не підмітальник в тому закладі. Та все ж я вас ще не зрозумів до чого тут усе таки я? Слухайте далі. Отож учора мені увірвався терпець, я посварилася з ним. І він тепер ходить такий, наче я йому серце розбила. Ну, ось ми й дійшли суті. Я люблю не круто зварені яйця. Здоровенькі були, у відчаї, скрикнув смок. А вони тут до чого? Заждіть но. Ні, але до чого тут не круто зварені яйця? Та до того, що треба мене вислухати. Ну, добре, слухаю. І на бога не перебивайте. Отож я люблю не круто зварені яйця, а вдоусоні з яйцями сутужно. Так, я знаю. Поласувати ними можна хіба що тільки в ресторані Славовича. Одне яйце з шинкою три долари, два яйця з шинкою п'ять доларів, тобто за одне яйце два долари. Таку розкіш можуть дозволити собі лише багатирі та ще люсіль Ерол з водою. Так, він теж любить яйця, кивнула вона, але річ не в тім важливо те, що я їх люблю. Я снідаю в Славовича щоранку об одинадцятій і щоразу з'їдаю два яйця. Вона значливо помовчала. А тепер уявіть собі, що хтось усі ті яйця скупив. Вона чекала на відповідь, а він захоплено дивився на неї й думав А це ж і поталанило паливоді. Ви не слухаєте мене, зауважила вона. Ну, кажіть, кажіть далі, відповів він. Я здаюся, це загадка мені не по зубах. Ну, і не тямущий. Ви ж знаєте паливоду. Він побачить, як я засмутилася, дізнавшись, що яєць немає. я вже його добре знаю, і смуток вдавати мені не первина. Отож він побачить, як я засмутилася, і що, по вашому, він зробить. Не знаю. Скажіть. Та одразу ж кинеться шукати чоловіка, що скупив усі яйця. І перекупить їх, хоч би скільки за них заправили. Отож уявіть собі я заходжу до ресторану об одинадцятій. Паливода вже сидить за сусіднім столиком. Будьте певні, що вже сидітиме. Два некруто зварених яйця, кажу я офіціантові. Пробачте, міс Ерл, відповідає офіціант, але яєць більше немає. І тут паливода. Своїм ведмедячим голосом офіціанте, яєшню, з шести яєць. І той відповідає слухаю, сер, і приносить яєшню. М? уявіть собі далі. Коли вода скоса дивиться на мене, а я, обурена до глибини душі, крижаним голосом звертаюся до офіціанта. Пробачте, міс Ерл», — каже він, але весь наш запас належить містерові паливоді. Розумієте, міс, він скупив усі яйця. Тепер уявляєте, як паливода тріумфує і, мовби нічого не помітивши, уминає свою яєшню. А потім уявіть собі таке Славович власною персоною приносить мені два некруто зварених яйця і каже від містера паливоди, коли ваша ласка, міс. Що мені тут лишається робити? Що я можу зробити, як не всміхнутися до паливоди? І після цього ми, звісно, помиримося, і він уважатиме, що дуже дешево відбувся, навіть якщо заплатить по десять доларів за яйце. Ну, а що далі? спитав смок. На якій станції я сідаю на цей поїзд і біля якої водокачки мене з нього викидають? Ой не тямущий, ніхто вас не викидатиме. Яєшний експрес привозить вас просто на центральний вокзал. Отож починайте скуповувати яйця. Сьогодні ж, негайно, ви можете скупити їх усі до єдиного в Доусоні по три долари за штуку. І перепродати паливоді, з якою завгодно, націнкою. А тоді ми всім розповімо, в чому тут справа. Паливоду візьмуть на сміх, це його трохи вгамує. Ми з вами станемо героями дня, і ви заробите купу грошей. Весь Доусон прокинеться зі сплячки і уявляєте, скільки буде сміху. Певна річ, якщо. Якщо ви вважаєте, що це надто ризикована спекуляція, то я дам вам золотого піску. Це вже було надміру смок був звичайнісінький і смертний, родом із заходу штатів і мав вельми своєрідні упередження щодо грошей та жінок, Тимто пропозицію про фінансову підтримку він з гідністю відхилив. Куций!» Гукнув смок свого приятеля, що перевельцем проходив з протилежного боку вулиці, несучи під пахвою пляшку якоїсь замерзлої рідини. Смок перейшов до нього через вулицю. Куди ти з самого ранку заподівся. Я вже де тебе не шукав. Був у лікаря, відповів куций, показуючи пляшку. Із селі щось щось негаразд. Учора ввечері. Я її годував і раптом побачив, що в неї хвіст і боки облазять. Лікар каже. ет то пусте, терпляче врував його смок. Я хочу, що це за муха тебе вкусила, обурився куций. Та ж селі, облесіє, та ще й у таку холоднечу. Селі заслабла, розумієш? Лікар каже. Селі зачекає. Послухай но сюди. Не може вона чекати. Це ж бо вже знущання з тварини. Ти що? Хоч, щоб вона обморозилася, га? І взагалі, що тобі за свербіло? Невже на Монте Крісто, і справді знайшли золото? Не знаю, Куцей, але я маю до тебе прохання. Ну, як прохання, то це інша річ, одразу полагіднішав Куцей. Викладай, що там маєш. Я згоден уволити твою волю. Я хочу, щоб ти купив для мене яйця. Mm, а вже ж бо ще й пудри з парфумами. А селі сердешна, хай тим часом облазить, так? Ні, смоку. Як тобі заманулося розкошів, то купляй собі яйця сам, а мені й боби з грудинкою смакують. Я сам купуватиму, але й ти мені допоможи. І помовч трохи, поки я скажу. Зараз ти підеш до Славовича. Заплатиш хоча б і по три долари за яйця, але скупиш усе, що в нього є. По три долари. аж зойкнув куций. А я тільки вчора чув, що в нього припасено цілих сімсот штук. Це ж виходить дві тисячі з гаком за жовток з білком. Знаєш, Смоку, що я тобі пораджу? Біжи ну, хоч і до лікаря. Він тобі допоможе і візьме за це не більше унці. Бувай, мені ніколи. Він вже налагодився йти, але смок ухопив його за плече і крутнув обличчям до себе. Слухай, смоку, я для тебе що хоч зробити можу. Із серцем сказав Куций. — Якщо ти схопиш нежить, а обидві руки переломиш, я день і ніч сидітиму біля твого ліжка й утиратиму тобі носа. Але я радше вдавлюся, аніж викину дві тисячі сто дзвінких монет на якісь паскудні курячі яйця. Ані заради тебе, ані кого іншого. Та долари ж мої, а не твої, куцей. Тут набігла одна вигідна оборудка. Мені треба скупити всі яйця в Доусоні на клондайку і цілому Юконі. і без твоєї допомоги не обійтися. В чим тут суть, зараз нема коли розводитись. Потім я тобі поясню і візьму тебе в пай, як схочеш. А зараз головне, якнайшвидше скупити всі яйця. Тож біжи до Славовича і забирай геть усе, що в нього є. Але що ж я йому скажу? Він ж не повірить, що я сам їх усі поїм. А ти не кажи нічого, гроші скажуть. Він бере за зварене яйце два долари, дай йому по три за сире. Якщо почне допитуватися, скажи, що надумав завести птахоферму. Викручуйся, як хочеш, аби тільки яйця були. І на Славовичі не зупиняйся. Нам треба скупити всі яйця в Доусині, геть усі, то єдиного. Зрозумів. У тому ресторанчику, що навпроти Славовича, теж є трохи, і в них купи. А я подамся до Клондайк-Сіті. Там живе один кривий дід, він недавно розорився і має шість дванадцяток. Він продержив їх усю зиму, щоб продати якнайдорожче, щоб вистачило на зворотну дорогу до сієтла. Я дам йому на квиток і яйця будуть наші. Ну, бери ноги в руки і ще кажуть. З о дві дванадцятки знайдеться у тієї жіночки, що живе за тартаком і шиє мокасини. Ну, гаразд, зроблю, як кажеш, смоку, найбільший клопіт із Славовичем. але нічого. Я з ним гладенько залагоджу. А почну з дрібних власників. Гаразд. Отож паняй. А що до чого, я увечері тобі розповім. Куций ще помахав пляшкою. Спершу я, одначе, підлікую селі, яйця поки що нікуди не втечуть. Якщо їх досі ще не з'їли, то й не з'їдять, поки я подбаю про сердешну хвору псину. Вона ж бо стільки разів рятувала нам життя. Весь товар з ринку ніколи не скуповували так швидко. За три дні. Смок з куцем прибрали до рук усі яйця в Доусоні за винятком хіба кількох дванадцяток. Смок на ціну не зважав. Він, не червоніючи, признався, що у діда з Клондайк Сіті 72 яйця придбав по 5 доларів за штуку, та найбільше скупив куций, причому завзято торгуючись. Жінці, що шила мокасини, куций дав тільки по два долари за яйце, але особливо пишався він угодою з сімсот п'ятнадцять яєць по два з половиною долари штука. Щоправда, він аж зубами скреготів, коли згадував про ресторанчик навпроти, де злупили з нього по два сімдесят п'ять за сто тридцять чотири яйця. Але кілька дванадцяток таки ще залишилися в двох осіб. Одна з них була індіянка, що жила в хатині на горбі, за шпиталем. Переговори з нею вів куций. Ну, сьогодні я її і візьму під зябра, — заявив куций наступного ранку. Ти по моїй посуд, а я враз обернуся, хіба лусну зі злості. Все ж таки з чоловіком куди легше домовлятися. Ці бісові баби всю душу з покупця висотають. З ними хіба тоді можна залагодити, коли сам їм щось продаси. Вона ж таку ціну загне, наче ті яйця зі щирого золота. Повернувшись надвечір додому, смок побачив, що куций сидить на впочіпки і натирає якоюсь маззю хвіст селі. Вигляд його був підозріло байдужий. Збігло кілька хвилин, і куций нарешті порушив мовчанку. Ну, як тобі поталанило? недбало запитав він. Та нічого, відповів смок. А ти уломав таки свою індіянку? Куций переможно кивнув на стіл, де стояло цеберко з яйцями, і одразу ж повернувся до своєї роботи. А за хвильку признався, що правда, аж по сім доларів за штуку. А я вже й по десять давав, сказав смок. Але цей живолуб раптом заявив, що продав усі яйця. А це вже погано куций. У нас з'явиться конкурент. Через оті двадцять вісім яєць ми можемо запросто погоріти. Розумієш, тут же вся штука, щоб скупити геть усі яйця до єдиного. Він не докінчив і вперся очима в свого товариша. Вираз обличчя куцого нараз змінився. Чимось діткнути він силкувався. Одначе не дати цього взнаки. Куций закрив слоїк маззю, повільно й старанно витер руки об шкуру селлі, підвівся, підійшов до термометра в кутку, глянув на нього і повернувся назад. І нарешті спитав тихим, рівним і аж надто чемним голосом: Будь ласка, скажи но мені знову, скільки яєць ти торгував? У того вісім. — Хм! — буркнув куций і недбало крутнув головою, потім, кинувши злий погляд на грубку, раптом заявив. Смоку, нам треба подумати про нову грубку. Бо в цій уже топку пропалило. І коржі весь час горять. Дай спокій грубці, вибухнув смок. Ти не крути, а кажи прямо. Прямо, сказати прямо? Тоді, будь ласка, зверни свої пригарні очі. На це ось цеберко на столі. Бачиш його? Смок кивнув. А тепер я скажу тобі одну річ, одну єдину. В цьому цеберку рівнісінько, точнісінько, не більше, не менше, як двадцять вісім яєць. І кожне з них, хай йому у біс, коштує рівнісінько сім круглих дзвінких монет. Коли в тебе є ще якісь запитання, я готовий уділити відповіді. Покажи далі, зажадав смок. Гаразд. О той недотепа, з яким ти торгувався. Високий кремезний індіянин, еге ж? Смок кивнув, і потім уже кивав у відповідь. На кожне запитання куцого. Його щоку ведмідь лапою обідрав, Геш? Він торгує собаками, Геш? Його звуть Джим півщоки. Я все правильно кажу. Тож тепер уторопав? Тобто ти хочеш сказати, що оті конкуренти це ми з тобою? Ясно, як Божий день. Ота Скво. Його жінка, вони живуть на горбі за шпиталем. Я б уторгував ці яйці по два долари за штуку, якби ти не перебив мені. Та й я б так само, якби ти не перебив мені, хай тобі грець, засміявся смок. Ну, та байдуже. Зате ми все скупили. Це найголовніше. Цілу наступну годину куцей недогрізком олівця виводив якісь карлючки. На берегах газети трирічної давності, і що довші й нерозбірливіші ставали стовпчики цифр, то він сам усе більш веселішав. Все, сказав він нарешті, здорово, га? Як на мене, чудово. Послухай, що в мене вийшло ми маємо рівно 973 яйця. Вони обійшлися нам рівно в 2760 доларів. За нинішнім курсом, тобто коли унція золота є за 16 доларів. А тепер слухай далі якщо ми злупимо спаливоди по десятці за штуку, то матимемо з цього рівно 6970 доларів чистого зиску. Оце я розумію, бухгалтерія, і половина тих грошей моя. Так і запиши смоку. Я тобі такий вдячний, що ж слів мені бракує. А це бухгалтерія, виходить, на курей ставити вигідніше, ніж на коней. Об одинадцятий того ж таки вечора, коли смок уже міцно спав, куций розбудив його, доторкнувшись йому до щоки крижаними пальцями. Від хутряної парки куцого віяло морозом. Що сталося? пробурчав смок. Хвіст у селі зовсім обліжче, що. Ні, просто в мене добра новина. Я балакав із Славовичем. Тобто Славович балакав зі мною, бо він почав перший. Послухай, куций, каже він. Я хочу поговорити з тобою про ті яйця. Я нікому ані слова. Ніхто не знає, що я продав їх тобі. Але як ти надумав спекульнути, я можу дати тобі добру раду. І таки врадив, їй бо, угадуй. Не вгадаєш. Ну, кажи вже, кажи. Ти навіть не повіриш. Він заговорив про паливоду Чарлі. Мовляв, той хоче купити яйця. Він приходив до Славовича і пропонував по п'ять доларів за штуку, а під кінець аж по вісім. А у Славовича ані тобі яєчка. На прощання паливода заприсягнувся, що роздовбе би Славовичеві макітру, якщо дізнається, що той такий приховав яйця. Славович мусив сказати, що він їх продав, тільки покупця назвати не може, це, мовляв, таємниця. Славович просить дозволу назвати мене паливоді. Куций, каже. Паливода помчить до тебе щодуху. духу. Ти можеш злупити з нього по вісім доларів за штуку. А я йому кажу по вісім, хай своїй бабуні платить. Я менше десятки не візьму. Одне слово я сказав Славовичеві, що все обміркую і відповідь дам уранці. Ми, звісно, дозволимо йому розповісти, палигоді, хто яйця скупив, еге ж. Авжеж, куций. Вранці, що найперше, збігаєш до Славовича, Хай скаже паливоді, що ми з тобою в цьому ділі компаньйони. Хвилин за п'ять Куцей знову розбудив смока. Послухай, смоку. Смоку. Ну чого? Тільки ж ти дивись, щоб по десятці за штуку і ні цента не скидати, ясно? Ясно, ясно, промимрив смок, засинаючи. Вранці в крамниці торговельної компанії смок знову зустрів Люсіль Ерол біля галантерейного прилавка. Колеса закрутилися, врочисто заявив він. Паливода вже побував у Славовича і добром і злом просив продати яйця, а тепер Славович, напевно, вже сказав йому, що яйця скупили ми з куцем. Очі Люсіль Ерл засяяли. Ну, все, я йду снідати. вигукнула вона. Замовлю яйця? А коли почую, що їх немає, розіграю таку журбу, що й камінь, а не серце розчулиться. І тоді вже паливода зробить усе. Кістьми ляже, цілу копальню віддасть, аби тільки перекупити яйця. Я його знаю. Але ви ж. Ціни не спускайте десять доларів смоку, менше брати я просто забороняю. Якщо продасте дешевше, я вам цього вік не подарую. О півдні куций виставив на стіл казанок бобів, казанок кави, сковородку коржів, дві бляшанки масла із гущених вершків. Парку оленину з грудиною на тарелі, миску розпараних сушенних персиків, і оголосив: обідати подано. Тільки глянь спершу, як там селлі. Смок відклав упряж, що її саме лагодив, прочинив двері і побачив, як селі і жвавий, мужньо відганяють зграю голодних сусідських собак. Але побачив він і щось інше, що примусило його зразу ж. Хряснути дверима й прожогом кинутися до грубки. Схопивши сковороду ще гарячу після оленини, він поставив її знов на передню конфорку. Потім кинув на неї добрячий шмат масла, взяв яйце і розбив на сковороду і вже простяг був руку по друге яйце, коли до нього підскочив куций і схопив за лікоть. Та що це ти робиш? — Яєшню, — відповів смок, скинув з ліктя руку куцого і розбив друге яйце. А в тебе хіба зір зіпсувався? І тобі здається, що я зачісуюся? Та чи ти, бува, не захворів? стурбовано запитав куций, коли смок, відштовхнувши його вбік, розбив над сковородою третє яйце. Чи, може, просто з глузду сунувся? Ти ж уже на тридцять доларів гахнув. Агахну на всі шістдесят, сказав смок, розбиваючи четверте яйце. Не заважай, куций. До нас іде. Пали, вода. За п'ять хвилин він буде тут. Зрозумівши нарешті в чим справа, куций полегшено зітхнув і сів до столу. А коли в двері постукали, смок уже сидів напроти нього і перед ними стояла по тарілці з гарячою яєшнею. Увійдіть. гукнув смок. Паливо до Чарлі. Молодий велетень під стелю назрісти вагою не менше як сто дев'яносто фунтів. Увійшов і потиснув їм обом руки. Сідай до столу, паливодо, перекуси з нами, запросив куций. Смоку, підсмаж для нього, яєшню. Ладен закластися, що він уже й забув, який у неї смак. Смок Розбив над гарячою сковородою ще три яйця і за хвилину дві поставив яєшню перед гостем. Той дивився на неї таким дивним, напруженим поглядом, аж куцого ляк узяв, як признався він згодом. А що як раптом поливода суне яєшню до кишені і дасть драла? Мабуть, найбільші богатирі в штатах не їдять так, як оце ми, тріумфував куций. Ось ми зараз у трьох уминаємо яєць на дев'яносто доларів, і хоч ми тобі чмих. Паливода втупився очима в напівпорожню вже тарілку і наче закам'янів. Їж, чого ти? підбадьорив його смок. Вони вони не коштують по десять доларів, повільно видушив паливода. Куцей прийняв виклик. Кожна річ коштує стільки, скільки можна за неї взяти, хіба ні? спитав він. Та воно то так, але Але тут ні до чого. Я кажу тобі, скільки ми за них можемо взяти. По десятці за штуку більш не візьмемо, а за менше не віддамо. Май на увазі ми зі смоком заснували яєчний трест. Коли ми кажемо десять. То так воно й буде. Він витер тарілку коржем. Я, здається, ще б дві козів, зітхнув він і наклав на тарілку бобів. Як же це ви отак їсте яйця не стримався паливода? Це це просто негарно. А без яєшні нам із смоком їжа не смак!» вибачливо пояснив куций. Паливода без види насолоди доїв свою яєшню, і нерішуче видивився на двох приятелів. Послухайте, хлопці, чи не могли б ви зробити мені одну велику послугу? почав він непевним голосом. Скажімо, продати, позичити чи подарувати з двадцятку яєць? А чом би ні, відповів смок. Я й сам знаю, як воно, бува, кортить поласувати яєчком. Але ми не такі бідні, щоб брати гроші за почастунок. Ми дамо тобі їх задарма. Тут його копнули під столом ногою, і він зрозумів, що куций втрачає самовладання. «Е, ти кажеш дванадцятку Пали воду. той кивнув. Ану, куций, сказав смок, підсмаж їх йому. Я тебе розумію. Я й сам іноді ладен з'їсти десяток за одним заходом. Хуций уже схопився з місця, але паливода стримав його рукою. Ні, не смажених, — сказав він. Мені треба їх свіженькі. Тобто, щоб ти міг забрати їх з собою? А ж... Так це вже і не почастунок, зауважив куций. Це, це вже ти від нас підеш, наче з крамниці. Смок підтримав його. Так і справді, це вже зовсім інша річ, сказав він. Я гадав, ти просто хочеш поласувати, а так, розумієш, ми скупили яйця, бо хочемо спекульнути. В очах поливоди застривали грізні блакитні вогники. Я заплачу вам за них, гостро мовив він. Скільки? Але не за дванадцятку, відказав смок. На дванадцятки ми не продаємо. Продаж у роздріб нас не цікавить. Тут йдеться про велику оборудку. Навіщо ж підривати самим собі ринок? Ми скупили всі яйця і продамо їх лише гуртом. А скільки їх у вас і скільки ви? За них правити? Скільки їх у нас, куций? спитав смок. Зараз скажу, відповів куций і, откашлявшись, почав лічити вголо. 973 відняти 9 буде 962, а за весь цей гамус по десятці за штуку вийде 9620 тисяч двадцять кругленьких доларів. Звісно, гра у нас чесна, і за тухлі яйця гроші ми повертаємо, тільки тухлятини в нас немає. Ось чого я на клондайку не бачив, то це тухлого яйця. Навіть найзаплішеніший дурень не повезе сюди тухлих яєць. Правильно, підтримав його смок, за тухлі яйця гроші повертаємо поливоду. Отож, наша пропозиція така: давай нам дев'ять тисяч двадцять доларів. І всі яйця на клондайку твої. А потім ти можеш пустити їх по двадцятці за штуку і заробиш іще стільки ж? порадив куций. Паливода сумно похитав головою і наклав собі на тарілку бобів. Ні, це занадто дорого, куций. Мені треба лише кілька штук. Я дам вам по десять за дві дванадцятки. Можу, навіть. По двадцять дати, але весь гамус мені купляти ні до чого. Всі або жодного. Було останнє слово смока. Послухайте, хлопці, раптом відверто заговорив Палеода. Я вам усе розповім по щирості, але хай це залишиться між нами. Ви знаєте, що ми з міс Ерол були заручені, а тепер вона розірвала заручини. Ми ж, мабуть, чули. Всі про це знають. Тож яйця мені потрібні для неї. Хе ось осміхнувся куций, тепер мені все ясно. Тільки я й не думав, що ти не таке здатний. На що саме? Це просто підло, так і знай, провадив куций у благородному гніві. І я б не здивувався, якби хтось у тебе кулю влюпив, бо ти таки заслужив на це. Паливода мало не спалахнув нестримною люттю. Він стиснув дешеву виделку так, що аж зігнув її, а блакитні очі його погрозливо заярілися. Ти що це, куций верзеш? Коли ти гадаєш, що я. Задумав тишком нишком якесь свинство. Я знаю, що гадаю, вперто відказав куций. І тишком нишком такі речі не виходять. Коли кидають, то цей дурень побачить. Що кидають? Ну, яйце, сливу, м'яча, будь що. Тільки знай, Поливодо, що тобі так не минеться. Чого тобі публіка не подарує? Хоч міс Ерл і акторка, ніхто не дозволить тобі закидати її на сцені яйцями. Якусь мить здавалося, ще поливоду грець вхопить. Він похапцем сьорбнув гарячої, мов окріп кави і поволі оговтався. Ти помиляєшся, куцей, холодно і розважливо сказав він. Я не збираюся закидати її яйцями. Та зрозумій же ти, знову розпалюючись, вигукнув він. Я хочу піднести їй ті яйця на тарілоці, не круто зварені. Вона їх дуже любить. Я так і знав, що помиляюся, великодушно мовив на це куций. Я вірю, що ти нездатний на таке паскудство. От і добре, куций, простив його паливода. Але перейдім до діла. Тепер ви розумієте, навіщо мені потрібні яйця? Так потрібні, що аж аж аж. Отож ти даєш за них дев'ятсот тисяч шість двадцять доларів? спитав куций. Та це ж здирство бурився паливода. Ні, це операція, відповів смок. Чи, може, ти гадаєш, ми скупили яйця для розуваги? Слухайте. Я ж вам усе пояснив, благально промовив Палеоля. Мені потрібні тільки дві дванадцятки, і я дам вам по двадцять доларів за штуку. Але нащо ж мені така гурма яєць? Я он скільки років тут прожив і не гів яєць, і можу й далі без них обходитися. Та ти не заводься, порадив йому куций. Кажеш, вони тобі не потрібні, ну, то ми тебе не силуємо. Ну, тім то й річ, що потрібні, жалібно сказав паливода. Тоді викладай дев'ять тисяч шістсот двадцять доларів. І якщо я неправильно полічив, то з мене чарка. А що, як ці яйця ні на що не придадуться, заперечив Паливода. Що, як міс Ерл, вони вже набридли? Як на мене, міс Ерл, варто таких грошей. Спокійно докинув смок. Таких грошей. Паливодар схопився на ноги в пориві красномовства. Та вона варта мільйона доларів, варта всього, що я маю, варта всього клондайкського золота. Він сів і заговорив уже спокійніше. Але це не підстава, щоб мені бухнути десять тисяч на один її сніданок. Слухайте, я маю таку пропозицію. Позичте мені дві-три дванадцятки яєць. Я віддам їх Славовичу. Він піднесе їй їх від мого імені. Вона не всміхалася до мене вже сто років. Якщо ці яйці подарують мені її усмішку, я заберу у вас усю партію. І ти підпишеш на таких умовах. Контракт? поспішився смок. Він бознав, що люсіль Ерл усміхнеться. Паливоді на мить аж мову відібрало. Вам тут, я бачу, пальця б рот не клади, сказав він ущипливо. Ми ж тільки пристаємо на твою пропозицію, відповів йому смок. Ну, гаразд, беріть папір і пишіть. Свої умови, сердито вигукнув Паливода загнений у глухий кут. Смок одразу ж склав документ, згідно з яким Паливода зобов'язувався сплатити по 10 доларів за кожне запропоноване йому яйце, в разі, коли дві дванадцятки, видані йому авансом, сприятимуть його примиренню з Люсіль Ерл. Паливодо вже взяв перо то раптом затримав піднесену руку в повітрі. Стривайте, сказав він. Якщо вже я купую яйця, то вони мають бути свіжі. На клондайку не свіжих не буває, пирхнув куций. А все таки за кожне тухле яйце ви повертаєте мені десятку. — А вже ж, — погодився смок. Все справедливо. І кожне тухле яйце, яке ти повернеш, я з'їдаю, оголосив куций. Смок вставив у контракт слово свіжі. Паливода похмуро підписав документа, взяв циберко з пробними двома дванадцятками, натягнув рукавиці, кинув Бувайте, грабіжники. І вийшов з хатини. Хряснувши дверима. Наступного ранку смок був свідком сцени, що розігралася в Славовича. Паливода запросив його до свого столика поряд із тим, за яким сиділа Люсіль. Все відбувалося точнісінько, так, як вона й казала. Яєць, і сьогодні нема. Жалібно спитала Люсіль в офіціанта. Ні, мем, відповів той. Кажуть, хтось скупив усі яйця в Доусоні. Містер Славович хотів би придбати хоч кілька десятків спеціально для вас, але скупник у роздріб продавати відмовляється. Саме в цю мить паливода підізвав власника ресторану, поклав руку йому на плече і нахилив його до себе, Послухайте, Славовичу, хрипко прошепотів він. Я вчора увечері приніс вам дві дванадцятки яєць. Де вони? В комірчині я тільки шість штук розморозив і держу для вас на поготові. — Це не для мене, шепіт паливоди, став ще тихіший. Зваріть два некруто і піднесіть міс Ерол. Я сам цього допильную, запевнив його Славович. І не забудьте сказати, що я прошу не відмовити, додав Паливода, відпускаючи його плече із залізного стиску. Гарненька Люсіль Ерл сумно втупилася в груднину з товченою консервованою картоплею, коли це Славович поставив перед нею тарілку з двома некруто звареними яйцями. Містер Паливода просить не відмовити йому, сказав він так, щоб почули й за сусіднім столиком. Смок подумки визнав, що грає міс Ерл пречудово. Вона